З 8 січня з 12 ночі по 24 січня 12 ночі буде на Львівщині діяти повний локдаун. Відповідно, згідно постанови 1236, будуть діяти певні обмеження господарської діяльності. Ресторани, кафе, бари, клуби, концерт-холи, торгово-розважальні центри. Також стоїть заборона щодо функціонування басейнів, фітнес-залів, а також будуть введені інші карантинні обмеження. Працівники поліції Львівської області будуть націлені на ретельну перевірку суб'єктів господарювання. У нас також буде посилені мобільні групи, наряди з числа працівників поліції в центральній частині міста, а також по всій території міста і регіонів. Відповідно, буде звертатися увагу на дотримання карантинних обмежень згідно постанови 1236. Також буде звертатися увагу на дотримання такого пункту, як статті 44 значком 3 частини 2, а саме дотримання маскового режиму громадянами, які перебувають в громадському місці в час проведення даного локдауну. Але ж якщо громадянин чи то суб'єкт господарювання не дослухається, не відреагує на зауваження працівників поліції, відповідно належним чином буде оформлений адміністративний матеріал за статтею 44 значком 3 частина 1, це на суб'єкти господарювання і направлений суд для прийняття рішення, та на громадянина, який може знаходитись без маски в приміщенні, в громадському місці, в приміщенні, відповідно буде складена постанова за статтею 44 значком 3 частина 2. Звертаюсь до всіх суб'єктів господарювання суворо дотримуватись даного обмеження. У нас є 3 тижні для того, щоб полегшити роботу саме медичним закладам, які надають допомогу хворим на ковід.